ефірі «Вечір на сьомому». У студії для вас працює Ірина Рогозянська. І сьогодні будемо говорити про медицину. Громадська організація «Центр.UA» спільно з експертами коаліції «Реанімаційний пакет реформ» та представниками Міністерства охорони здоров'я продовжує всеукраїнський тур «Змінити. Взаємодія заради змін», щоб почути та зібрати позиції представників найактивніших спільнот в усіх регіонах України для розробки системних і незворотніх змін. Трохи більше про цю реформу у нашому сюжеті. Реанімаційний пакет реформ – найбільша коаліція провідних громадських організацій та експертів України, які об'єдналися заради просування та імплементації реформ в нашій країні. Проект функціонує як координаційний центр для 79 неурядових організацій та більш як 20 експертних груп, котрі розробляють, просувають і контролюють реалізацію реформ. Кількість учасників платформи постійно зростає. Стратегічне завдання проекту – консолідувати зусилля громадськості, зробити її суб'єктом творення політики, просувати та контролювати впровадження реформ, а також пояснювати ці трансформації українському суспільству та міжнародній спільноті. Реанімаційний пакет реформ працює для того, щоб Україна стала державою зі справедливим правосуддям, доброчесною економічною та політичною конкуренцією, в якій немає можливостей для корупції та зловживань владою, де кожен громадянин знає і може реалізувати свої права, де влада, партії, медіа, неурядові організації ефективні і підзвітні громадськості. Серед пріоритетів діяльності на 2017 рік – якісні зміни у сфері охорони здоров'я. Саме про цю галузь у нашому ефірі. У нас у гостях Олександр Япченко, експерт з медичної реформи реанімаційного пакету реформ. Вітаю вас у нашій студії і розкажіть, яка мета візиту сьогодні до Одеси? Власне, мета візиту наступна. Як і у інші міста України, ми приїжджаємо з тим, щоб проводити так званий повний цикл публічної політики. Це звична практика для країн Європи, це звична практика для США, коли влада, перед тим, як приймати якісь важливі рішення, ці рішення проговорює з тими, кого ці рішення стосуються. У конкретному випадку нашої медичної теми ці зацікавлені сторони – це громадяни, бо медицина стосується кожного. Тобто кожен громадянин є учасником процесу системи охорони здоров'я. Це медики, це органи місцевого самоврядування. І з усіми цими сторонами необхідно детально проговорити реформу системи охорони здоров'я перед тим, як приймати ті чи інші рішення. Зокрема, наш тур «Змінити», він і покликаний показати політикам, показати громадськості, показати небайдужим громадянам, як формується політика з метою, щоб ті зміни таки стали незворотніми. Тому що тема нашого туру не лише реформа системи охорони здоров'я, але оскільки я є експерт саме з цієї теми, то очевидно про це ми і будемо спілкуватись. Але я буквально коротенько зазначу, що ми тут з такими питаннями, як доступ до політики, такими питаннями, як контроль публічних фінансів, такими питаннями, як виборчі правила – усе це безпосередньо стосується того, як ми живемо у нашій країні. І для того, щоб ці проблеми вирішити, їх спочатку треба проговорити з тими, кого безпосередньо вони стосуються. І зараз повертаємось до системи охорони здоров'я. Справа в тому, що Міністерство охорони здоров'я чи не найперше відгукнулось, власне, прийняти участь у цьому повному циклі публічної політики. Тобто ще минулої осені і міністр, і заступники провели ряд публічних зустрічей з тими, кого система охорони здоров'я стосується безпосередньо. Тобто це були медики, це були запрошені пацієнтські організації, зрештою запрошували всіх, хто був небайдужий, міг приїхати до Києва і публічно, у присутності камер, поспілкуватись з міністром і з профільними заступниками щодо
щодо тої реформи, яку пропонує міністерство. Міністерство цю реформу запропонувало спочатку Кабінету міністрів. Кабінет міністрів затвердив цю реформу відповідним рішенням уряду. 30 листопада була затверджена концепція реформи фінансування системи охорони здоров'я. Потім ми детальніше поговоримо про деталі, але зараз я говорю про цей цикл публічної політики. Після того, як була затверджена концепція. Концепція – це певні рамкові речі, у який бік буде рухатись системна реформа. Після того, аби реалізувати цю реформу на практиці, потрібно не менш інтенсивно проговорити її на місцях. Власне, це і є тема нашого туру, одна з тем – це медична реформа і впровадження цієї реформи на місцях. Тобто, як це відбувається? Ми приїжджаємо у ту чи іншу область. В обласному центрі з нами обов'язково присутній або міністр, або хтось з заступників міністра. У перший день у нас зустрічі з тими категоріями, про які я вже говорив. Навіщо це потрібно? Окрім того, що ми розповідаємо концепцію реформи фінансування і ті нормативно-правові зміни, які мають відбутись для того, аби ця концепція була втілена в життя, окрім цього, ми ще і слухаємо зворотній зв'язок. І це чи не найголовніша ціль нашого туру. Тобто почути, що стосовно тої реформи думають медики, що стосовно тої реформи думають пацієнти, які би в них були поради і рекомендації стосовно того, як би цю реформу потрібно було втілювати в життя. Потім наші полісі-аналітики центру UA систематизують усі отримані дані і відправляють у систематизованому вигляді їх Міністерство охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я, спираючись на ту інформацію, яку воно отримує, воно і прописує ті чи інші нормативно-правові акти. Зокрема, зараз на розгляді Верховної Ради України є пакет законопроєктів щодо державних фінансових гарантій. І цей пакет законопроєктів вже розроблявся з огляду на наші поїздки, з огляду на побажання медиків, з огляду на побажання пацієнтів. І зараз медична реформа фактично м'яч на полі Верховної Ради України. Тобто, наскільки Верховна Рада України буде готова підтримати Кабінет міністрів, буде готова підтримати і тих громадян, які взяли участь у цих публічних обговореннях, бо відображення саме їхньої думки є у тих законопроєктах. Ось така ціль нашого туру. А як багато міст вже відвідали? Як багато думок вже зібрано? Міст, я можу сказати, областей, це вже 14-та, а у кожній області це мінімум 2 міста, а зазвичай 3. І, рахуйте, це вже скоро 50 міст України. Ми до кінця туру об'їдемо всі області. І, зокрема, по реформі охорони здоров'я це вже буде... Знаєте, це вже буде той етап, скажімо так, передімплементаційний. Бо зараз, власне, сама реалізація реформи, вона зараз стоїть в двох площинах. З одної сторони, це площина законодавча, тобто нормативно-правова. А там вже, я про це сьогодні згадував, Верховна Рада України повинна підтримати ті ініціативи, інакше реформа відкладається знову на невизначений час. Але лише законами реформа не робиться. Закони – це лише можливості, які створюються для органів місцевого самоврядування, для медиків на місцях, аби ця реформа відбулась. Зокрема, нещодавно Верховна Рада таки ухвалила законопроект щодо автономізації закладів охорони здоров'я. Це потрібний законопроект, але без розуміння, що з цим законопроектом робити, він спрощує процедуру реорганізації з бюджетних установ в некомерційні комунальні підприємства. Але без розуміння місця цього законопроекту у реформі нічого не відбудеться, тому що все одно рішення щодо ось цієї автономізації мають приймати органи місцевого самоврядування. Саме тому ця комунікація, її складно переоцінити, бо
Інша сторона медалі. Ми теж отримуємо дуже цінну інформацію. Ми передаємо дуже цінну інформацію Міністерству охорони здоров'я. І ну, реформа можлива лише тоді, коли зацікавлені сторони в цій реформі будуть теж активно її підтримувати. Тому що, знаєте, я працював 8 років практикуючим лікарем. У Львові я працював педіатром. Ви зсередини знаєте це? Так, власне, я знаю, як ця система працює зсередини. І, знаєте, достатньо пропрацювати стільки років у системі охорони здоров'я, щоб мати бажання її змінити. Більше того, достатньо звернутись з боку громадянина до системи охорони здоров'я, щоб теж мати бажання її змінити. Бо зараз ця система працює вкрай неефективно. Ми ще працюємо за старою системою, так? Звичайно, так. Радянські часи. Власне, ми працюємо за принципами, які ще були прописані у системі Семашко, тобто у системі, яка працювала при Радянському Союзі. Як це влаштовано? Років, як, ну, трошки пізніше, але не суть важливо. Як це влаштовано? Влаштовано наступним чином. Держава обіцяє громадянам у державних комунальних закладах охорони здоров'я медичну допомогу безоплатно. І фактично перекладає виконання своїх обіцянок на голови медиків і місцевої влади. Громадянин, який приходить в заклад охорони здоров'я, де він мав би отримати щось безкоштовно, бо ми так пообіцяли держава Конституцією, 95% медикаментів купує з власної кишені. Скільки дає так званих неформальних платежів, цього не знає ніхто. Це цілком сіра зона. Це з боку пацієнта. Тобто держава йому щось обіцяє, гарантій жодних. Тепер з боку лікаря. Держава виділяє на систему охорони здоров'я щороку суму десь приблизно 3% ВВП. Якщо конкретніше, цього року це 77 мільярдів. Я жодним чином не кажу, що цього достатньо. Але я кажу, що така сума в 77 мільярдів виділяється на систему охорони здоров'я, при тому лікар отримує в середньому 3 тисячі, окей, 3200 після підвищення. Ну, очевидно, що після 6 років навчання, після інтернатури, після практики, ти отримуєш 3200. Ну, зрозуміло, що лікар у такій ситуації знаходиться перед вибором. Або йому полікувати і чекати, поки йому віддячиться, або йому казати ціну і лікувати тоді, після того, як йому дадуть гроші. Ну, тобто, вибачте, в нас лікар стоїть перед вибором. Або ти жебрак, або ти рекетир. От вам і система, у якій ми живемо зараз. Громадянин, якому щось обіцяють, не отримує жодних гарантій, лікар стоїть перед вибором бути жебраком чи бути рекетиром. До чого призводить подібна система? Чисто статистика. Щороку 640 тисяч домогосподарств потрапляють у катастрофічну фінансову скруту у зв'язку з тим, що хтось з членів родини захворів. Загалом люди взагалі побоюються звертатися до лікарів. А воно і призводить до того, уявіть, 640 тисяч – це мільйони українців. Як це відбувається далі? Грошей немає, продають останнє, грошей все одно не вистачає. Позичають, просять, грошей все одно не вистачає. Це зачіпає найближчі там коло їхніх родичів, друзів і так далі. Грошей все одно не вистачає. Людина іде в благодійний фонд, на телебачення, щоб абсолютно звикла для нас вже ситуація. Допоможіть, врятуйте, немає грошей на лікування і так далі. Тобто в розумінні середньопересічного українця медицина асоціюється з катастрофою. От там, де медицина, там смерть. Допоможіть врятувати. До чого це призводить? Це призводить до того, що в розумінні громадян медицина асоціюється з катастрофою. Відповідно, вони намагаються триматись від неї подалі, аж до того часу, поки вже немає іншого виходу. Але з таким підходом у нас цілковито провисає профілактика, рання діагностика. І тому громадяни звертаються вже за медичною допомогою тоді, коли вже є проблема. А ключовою ролью системи охорони здоров'я є у попередженні цих проблем. Саме тому реформа цього року повинна би була розпочатись з первинної ланки медичної допомоги. Чому? Бо первинка – це саме профілактика і рання діагностика. Оцей лікар первинного контакту або сімейник, або терапевт, або педіатр – це фактично менеджер вашого здоров'я. Він ваш партнер.
ви можете в нього запитатись, що вам робити з собою, а чого вам робити не варто, для того, аби не захворіти. Ви можете звернутися до нього перш за все за порадою, але якщо вже у вас виникла якась проблема, тоді з проблемою ви звертаєтесь перш за все до нього. Ви знаєте, парадокс цієї ситуації заключається в тому, що в переважної більшості громадян таки є такі лікарі. Але ці лікарі – це, як правило, знайомі знайомих, або в якихось знайомих є непоганий лікар. І коли в них стається проблема, вони телефонують знайомому, який їх зв'язує з якимось лікарем. Це перша частина проблеми. Друга частина проблеми – це Google-терапія і аптекотерапія. Коли в громадянина з'являється проблема, він або йде у аптеку і каже, мене щось болить, дайте мені щось. Або він йде до інтернету. Притому оминаючи того лікаря первинки, який мав би йому це все підказати. І зрозумійте, оця вся система, яку я описав, вона на виході призводить до того, що середня тривалість життя українців 63 і 67, чоловіки і жінки. По Євросоюзу це вже майже 80 років. Тобто вдумайтесь, кожен з нас помре на 10 років раніше, ніж громадянин Євросоюзу. Просто за рахунок того, що ми не можемо тут влаштувати систему охорони здоров'я. Я не маю на увазі систему лікування. Мені часто опонують, що 50% залежить, що лише 10% залежить від медичної допомоги. Абсолютно вірно, від медичної допомоги, але не від системи охорони здоров'я. Тому що коли налагоджена система профілактики, система ранньої діагностики, знову ж проста статистика, у нас кожного року від серцево-судинних захворювань помирає більш ніж 400 тисяч громадян. Смертність від серцево-судинних захворювань у нас серед чоловіків у 6 разів вища, ніж у Франції. Порахуйте, це 400 тисяч, більше 450, якщо не помиляюсь, громадян кожного року помирають від серцево-судинних захворювань. При тому, що у нас тут смертність у 6 разів вища, ніж у Франції. Просто порахуйте, скільки людей могло би жити на сьогодні. Так? І чому у нас така низька середня тривалість життя? А це доволі просто пояснити, чому так виникає. Найбільша причина смертності від серцево-судинних захворювань – це є інфаркти, інсульти. Найбільша причина. Справа в тому, що виникають ці ускладнення тоді, коли громадяни просто не контролюють свій артеріальний тиск. Тобто вони собі ходять з гіпертонією, про це не знають. Потім в якийсь момент виникає ускладнення. І все вже після того, як в людини стався інфаркт чи інсульт, вона вже ніколи не повертається до того стану до. А для того, щоб це не виникло, просто-напросто треба було контролювати артеріальний тиск. Щоб контролювати артеріальний тиск, це його треба періодично мірити, радитись зі своїм лікарем, він підкаже, тут, будь ласка, скоригуйте режим життя, тут, будь ласка, вживайте такі-такі медикаменти, тим більше зараз медикаменти, згідно програми «Доступні ліки», громадяни можуть отримувати безкоштовно або з невеликою доплатою в мережі аптек. Просто це потрібно робити. А у нас, на жаль, за 25 років про медичну реформу було багато розмов, було багато сподівань, були деякі спроби, але системної реформи так і не відбулося. І мені здається, що основна причина, що вона не відбулася саме тому, що не було консолідованої позиції між громадянами, між медиками і між владою стосовно того, яка ж та реформа мала би бути. Зараз маю надію, що ця позиція є. Є чітка, зрозуміла позиція Кабміну, та, бо саме їх є концепція реформи фінансування, тобто це їхнє авторство. Є чітка, зрозуміла позиція медиків, яким надоїло працювати в умовах або тежебрак, або терикетири. Є чітка зрозуміла позиція громадян, які не хочуть помирати на 10 років раніше, які хочуть просто мати зрозумілі гарантії від держави. Саме про це є ця реформа. Держава зараз обіцяє все безкоштовно, виділяє на це якусь частину грошей, і ці гроші використовуються, так знаєте, більш-менш всім порівну. По субвенції вони спускаються з центрального бюджету на бюджети місцеві і за них утримуються заклади охорони здоров'я. Тобто це тоді, коли держава утримує бюджетні заклади, у яких ми з вами наче мали би отримати безкоштовну медичну допомогу. Держава
планує відходити від цієї практики і переходити до практики ділових відносин. Тобто держава, по-перше, відходить від обіцянок всього і безкоштовно і переходить до конкретики. Так званий гарантований пакет медичних послуг. Перша різниця. Друга. Держава відходить від бюджетного утримання закладів і переходить до закупівлі у цих закладів послуг в рамках цього гарантованого пакету. Іншими словами, держава каже наступне. Ми за цей бюджет, який ми маємо, можемо на наступний рік закупити стільки-то послуг, і ці послуги ми будемо закуповувати у тих, куди звернеться пацієнт. Тобто, таким чином розподіл бюджету відбуватиметься не руками чиновників, а ногами громадян. Тобто, куди пішов громадянин, туди й пішли бюджетні гроші. Ну, звісно, лікарні будуть привертати до себе більш кваліфікованих лікарів, до яких будуть. Звичайно, це міняє усю просто звиклу дотепер практику, як це влаштовано. Бо зараз лікарня, по великому рахунку, вона в пацієнті не зацікавлена. Скільки би пацієнтів в лікарню не прийшло, все одно статистику написати можна. Статистика в нас зараз пишеться зі стелі. Виконання ліжкоднів по країні 100%. Може, десь навіть 104. Кожного дня в кожній лікарні були заповнені всі ліжка, а десь навіть на 104%. Тобто десь пацієнти в валетку лежали. Ну, це ж нонсенс. Ну, тобто ми живемо в цьому абсурді, всі про це знають, лікарі пишуть ті ліжкодні, бо вони не можуть їх не писати, але ми про це скромно мовчимо. Ну, воно так вже воно звикло. Може, досить? Про що тепер каже держава? Держава каже, мені все одно, скільки у вас пацієнт буде лежати на тому ліжку. У вас задача його вилікувати. Держава купує послугу в надавача медичних послуг, а в кого саме держава купує, це визначає сам пацієнт. Таким чином, гроші за пацієнтом. До чого це призводить? Пацієнт іде до лікаря. Якщо пацієнт іде до лікаря і за собою несе бюджетні гроші, то очевидно, що лікарня буде зацікавлена саме в такому лікарі, до якого піде пацієнт. Таким чином, вся піраміда, оця начальнічя, що самий головний – це головний лікар. В головного лікаря є свій кум, сват, брат. Я зараз не говорю про всіх головних лікарів. Мені в житті поталанило, я потрапив у лікарню, де був геніальний головний лікар. Тобто багато з речей, які зараз ми пробуємо вкласти в ту реформу, це ті речі, які я тоді побачив у тій лікарні. Ну, просто така абсолютно незвикла в нас ситуація. Щоб залишитись працювати лікарем у тій лікарні, треба було пропрацювати спочатку інтерном і пропрацювати, а це лікарня, це був спеціалізований медичний центр дитячий, тобто найбільш проблемні випадки, які були в Західному регіоні, вони їхали туди, власне, в нашу лікарню. І коли ти працюєш там інтерном, на тобі величезна відповідальність, бо тобі дають робити. Ніхто від тебе роботу не ховає. Маєш бажання – роби. Після того, як ти рік відпрацював інтерном, таємне голосування, ну, тоді ще, коли я вчився, це ще був рік, таємне голосування лікарів лікарні. Які голосують? Підходить, не підходить. Якщо ти прийшов, тебе приймають на роботу. Якщо ти не прийшов, вибач, ти недостойний. Таким чином вони провели таку селекцію кадрів, що на той час, коли я прийшов в ту лікарню, ну, дійсно, в ній вже були одні зірки. До чого я веду? Туди йдуть пацієнти. І там немає проблем з пацієнтопотоком. Тому що пацієнт іде до лікаря, перш за все. Ну, пацієнт іде, перш за все, до медика. Якщо там притомні лікарі, якщо там виховані і кваліфіковані медсестри, звичайно, пацієнт піде саме туди. Тобто, тепер уявіть собі, фактично лікарня стає залежна не від чиновника, лікарня стає залежна від того лікаря, який працює в ній. Таким чином, конкуренція між лікарнями буде за лікарів, а не так, як зараз, конкуренція між лікарями за те, як би влаштуватись в найбільшу лікарню. Тобто ця система, вона ламає величезні корупційні потоки. Тому що ця система приймання на роботу за, скажімо так, додаткові бонуси, ну, на жаль, це в нас так зараз влаштовано. Але тоді, коли основним у цій системі буде пацієнт. Тому що саме за пацієнтом ходять бюджетні гроші. Тобто в пацієнті буде зацікавлена лікарня.
А для того, щоб пацієнт пішов саме в лікарню, вона буде саме в цю лікарню, вона буде зацікавлена в притомних лікарях. Ось приблизно так би це мало працювати. Якщо, звичайно, Верховна Рада зараз не заблокує ті законопроекти, які рекомендує прийняти. Кабінет міністрів України, наші міжнародні партнери, громадянське суспільство, люди на місцях. Просто я більше вам скажу, ми зустрічаємося з громадянами, і вони нам задають конкретне запитання, що ми можемо зробити? Ну, тобто, що нам робити? Ми їх просимо, напишіть листа мажоритарнику. Просто візьміть, напишіть вашому мажоритарнику листа. Тобто, зрозумійте, це наш посланець у Верховній Раді. Ми туди його відправили, щоб він робив якісь справи корисні для нас. Система охорони здоров'я стосує кожного. Напишіть мажоритарнику листа, що раз вже ти там, то будь добр, ухвали ті законопроекти, які потрібно для того, аби система охорони здоров'я змінилась з пострадянської на цивілізовану. Ну, ось коли ми вже це заговорили, скільки необхідно часу, аби змінити ту пострадянську планову систему Сімашко на більш цивілізовану систему? Скільки необхідно часу? Ви знаєте, цей процес по-різному відбувається в різних країнах, бо країни соцтабору вже давним-давно це зробили. Хтось довше, хтось швидше. Зараз радники, зокрема радник міністра з Польщі, він розповідає, що це теж не був простий процес трансформації. Але вони це почали ще у 90-х. Ми у 90-х не почали це робити. Ну, тому тут відповідь лише одна. Знову ж, є бажання. Бажання міністерства реалізувати цей проект за 3 роки. Тобто у 17-му році ми почнемо з первинки, у 18-му підключиться вторинка, в кінці 19-го року у нас вже буде інтегрована ця система, і первинка, вторинка, третинка, все буде інтегровано в так звану інтегровану модель медичної допомоги, коли держава – закупівельник, органи місцевого самоврядування є власники тих закладів, які надають ті послуги, і між державою на центральному рівні, органами місцевого, органами місцевого самоврядування, бо вони є, бо у їхній власності вся та інфраструктура, а це ж, це не власності органів місцевого самоврядування, це є власність громади. Просто органи місцевого самоврядування делеговані громадою, щоб керувати у тому числі і цими закладами. Є надія, що у 19-му році ми вже будемо працювати зовсім у іншій системі охорони здоров'я, але знову же ж гарантувати, що ми справимось за 3 роки, дуже багато факторів залежить від того. Тому що залежить, наскільки на місцях ця реформа буде підтримана, бо знову же ж рішення на місцевому рівні можуть приймати тільки органи місцевого самоврядування. Це залежить від того, наскільки буде взаємодія між центральним і регіональним рівнями влади, тому що, як показує практика створення госпітальних округів, по-різному по Україні відносяться до урядових ініціатив. Тому щось гарантувати, можу гарантувати вам одне. Якщо ми не розпочнемо цю реформу зараз, то, знаєте, якщо політики знову затягнуть її, заговорять, то вона в нас не розпочнеться ще найближчих декілька років. Це я можу вам... Впевненості сказати. Так, що відбудеться, якщо щось не зробити? Та не відбудеться, просто нічого, будемо жити у тій самій системі, у якій ми живемо дотепер. Дякую велике, що прийшли до нас на ефір, знайшли час. Ми вже закінчуємо, бо в нас не лишилося часу. Ще раз. Дякую вам. Так, дякую. В студії для вас працювала Ірина Рогозянська. Побачимося, не перемикайтесь.